Юнггольц – невеличке спокійне село. Хоча цей населений пункт, де усього 300 жителів, належить до Австрії, дістатися сюди можна тільки з Німеччини. Але не тільки це тут дивує. У селі немає супермаркета чи пекарні, але є три банки, де лежать мільярди євро. Тут сьогодні лежить приблизно 4 мільярди євро у трьох банках. Це дуже багато. Понад 99% – це гроші з Німеччини. Більшість із них, ймовірно, не задекларовані. Прикордонного контролю у Юнггольці не було ніколи. Так заможні німці могли спокійно приносити сюди свої гроші. Але тепер загрожують проблеми. Якщо Австрія схвалить автоматичний обмін даними про рахунки, тоді податковій оазі настане кінець. І банки, і місцева влада відмовляються від інтерв'ю. Для цього є причини. Банки – найбільші платники податків у цій громаді, також хороші роботодавці. Місцева влада побоюється, що не всі три банки тут залишаться. Самі жителі Юнггольца теж у цьому сумніваються. Що буде, побачимо. Якщо колись упаде банківська таємниця, що тоді буде? Варто готуватися до сюрпризу. Сюрприз може стати неприємним. Юнггольц влітку має стежини для походів у гори, а взимку – засніжені вершини. Утім, усе це можна знайти і в інших місцях. Туристичні компанії не долучили цю місцевість до своїх планів. Не інвестували сюди. Два великі готелі стоять порожніми, один уже валиться. Тому Юнггольц розраховує лише на свої банки. Сусідня німецька громада Вертах має більше корів і менше банків. Тут у селі немає готелів, лише будиночки для відпочинку і церква. Добробут забезпечує поєднання туризму, сільського господарства і ремесла. Бургомістр згадує про часи, коли всі з заздрістю поглядали на Юнггольц. У нас ніколи не було стільки коштів, скільки у жителів Юнггольца. Це сьогодні трохи помітно. Ми залежимо від наших надходжень, податків на прибутки, з промисловості, ще кількох особливих стягнень, але це не порівняти з тим, що було в Юнггольці. Утім, тоді, коли жителі Юнггольца бояться, що німці заберуть свої гроші з їхніх банків, селяни Вертаха спокійно дивляться у своє майбутнє.